знаходиться презентація Івано-Франківська, Івано-Франківськ в мініатюрі, презентація ратуші 18 століття. На протязі року ми з архітектором Соколовським, він розробив креслення, і ми робимо таку ратушу 18 століття. Буде презентація, будуть маленькі копії. Це такий проєкт на майбутнє, через 2-3 роки Івано-Франківськ побачить своє місто в мініатюрі. І мало того, Івано-Франківську ратушу цього часу не бачив ніхто. Є тільки з Австрії, а усю, яку ми будемо презентувати, вона є на фотографіях тільки дві речі. В один є вершок тільки знятий, і другий – це згоріле місто, де практично нічого немає. От, майстри взялися за це відновити, і в четвер це буде показано. От, на майбутньому івано-франківщани можуть побачити це вже повним масштабом. От, Івано-Франківськ маленький, і кожен хоче зможе віддалитися назад в минуле.